Головна особливість русальних вечорниць – автентичність обрядів, які творчі колективи збирали в усій Україні, каже організаторка русальних вечорниць Лариса Купчинська. Сьогоднішні вечорниці наші наповнені ще русальними піснями, бо так сьогодні наші вечорниці називаються, русальні вечорниці. Донецька область представить нам водіння куста, бо вони також відтворюють і відстежують, і вивчають, яким чином це відбувалося, для чого це робилося. Ми зараз плетемо віночок для нашого кущика. Ми будемо сьогодні показувати обряд Троїці, який записаний був у нашому регіоні від старенької бабусі села Златоустівки Волноваського району. І вона нам розповіла і навіть показала фотографію, який повинен бути кущик на трійцю. І навіть пісню ми свою заспіваємо. Вважалося, що дотик до цього куща дає здоров'я, статки та удачу, каже Ірина Крюченко. Кажуть, до куста доторкнуться, обов'язково має тій людині щастя посміхнутися. І цілий рік родина була успішною, здоровою, щасливою і багатою. На Івана Купайла завжди плели вінки. Найбільш відомо, що вінки плели на Івана Купайла. Хоча в народі є 77 видів вінків. Вони плелися на будь-який випадок життя. З різних куточків нашої України будуть пісні. Як із Полісся, як із Поділля, із Східного Поділля. От на мені зараз етнокостюм Одеського регіону. Ось, бачите, він. Наші прабабусі ходили саме в таких костюмах. За річкою попід гаєм, за річкою попід гаєм, говсюда рудая, там трактором земля крає, ай-яй-я. Трошки зібрали з Запорізької області, з Київщини, Черкащини, Чернігівщини, в основному Центральна Україна, Полісся трошки. І ми відтворюємо ці пісні вже з моїм колективом. Тобто репертуар у нас ніде не повторюється, це тільки ті пісні, які співає первинні жіночки, бабусі, і ми. А сьогодні будемо показувати ліричні пісні і з Харківщини, і з Чернігівщини, і, звісно, жартівливі, і танці побутові. Серед українських національних традицій, продемонстрованих на русальних вечорницях, накручування намітки, якою покривали голову повсякденні заміжні жінки. Дівчата наміток не носили, а носили, ходили в таких гарних вінках, ходили в таких гарних хустках. Щойно жінка, вийшовши заміж, будучи пов'язана в другий день весілля хусткою, потім у повсякдень носила намітку, особливо носіння намітки властиво нашому Запорізькому регіону. Намітка білого кольору, навіть якби вона була на початку літа отакою сіруватого, як сорочка, то сонця в нашому краї стільки, що воно за 2-3 місяці вибілює намітку до такого стану. Глядачів, за словами організаторів, було близько 200, учасників понад 60. Вхід був платний, але, як розповіли поза камерою декілька гостей свята, дійство було того варте. Збагнули вранці рано, ні, не вмирає дух Бояна, озветься він у далині, і у тобі, і у мені, і озиваються віки у плесі вічної ріки. З вечорницями вас! Герман Дубінін, Андрій Варінов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.